А сколько вес у него? В данном модели бронежилета 4 класса защиты от автоматического оружия 14 кг веса. Дмитро – студент, каже, куди піде працювати після закінчення залізничного коледжу, ще не вирішив. Учусь на ЖД, а ЖД не особо манять, а от це більше манять. Воєнне, от це все. Потреба в кадрах є завжди, розповідають правоохоронці. Нині тільки в Слов'янську є вакансії на посади оперуповноваженого та поліцейського з логістики. Зарплати на офіцерські посади зараз від 12 тисяч, повний соцпакет, відпустка, тривалість від 30 діб, санаторно-курортне лікування. А ось Владислав отримує освіту крановика і вже незабаром стане водієм великовагової вантажівки. Розповідає, знайшов собі роботу, як хотів. Щоб був соцпакет та можна було жити, працювати та не переживати за майбутнє, за своє. Планую їхати в Бахмут. Там є робота, добра робота. Планую заробляти не менше 10. Роботодавці говорять, молодь брати готові. Вона востребована, тобто кожен з нас хоче вміти готувати. Ми готові трудоустраювати молодь у себе для того, щоб їх навчати. Та додають, кухарі завжди в попиті. Навіть якщо це люди без опыта, даже если это студенты, либо просто люди, которые всю жизнь работали дома и решили освоить профессию повара, мы сможем предоставить достойный уровень заработной платы уже на старте. А тим, хто по закінченню вишу не може знайти роботу, фахівці радять звернутися до рекрутерів. Вони навчають тонкощам кар'єрного просування. У межах карантинних обмежень нас не завжди пускають за підприємства. І такий відеоматеріал або портфоліо ви можете залишити у роботодавця і відправити його на електронну пошту. У обласному центрі зайнятості зазначають, кожен третій безробітний у них на обліку. Це молодь у віці до 35 років. Тож радять обирати майбутню професію з розумом. Найкращим захистом від безробіття молоді – це володіння тими професіями, які забезпечують гарантоване працевлаштування з гідними умовами праці та заробітної плати. 70% – це робітники з інструментами, це робітничі професії. У нас є вакансії 30 і 35 тисяч гривень, але ж потрібні компетенції. Нині, наприклад, у Слов'янському центрі зайнятості є 500 вакансій. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».